80 мільйонів гривень боргують вінничани за послуги водопостачання та водовідведення, розповів Суспільному начальник Вінницяоблводоканалу Дмитро Кістіон. За абонплати містян підприємство сплачує за електроенергію та паливно-мастильні матеріали, купує реагенти для очищення води, запчастини та матеріали для проведення аварійних і планових ремонтних робіт, виплачує заробітну плату. Наша основна складова, тобто це реагенти для очищення води, які в ціні виросли, тому що ми орієнтувалися на європейський ринок. Також частина грошей йде на виплату кредиту Світовому банку, каже голова робочої групи управління проектами підприємства Олександр Якименко. 191 мільйон гривень у рамках другого проекту розвитку міської інфраструктури взяли на будівництво нового магістрального водопроводу протяжністю 10 кілометрів. Водогін пролягає від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Його умовно поділили на 6 ділянок, уже прокладено майже 6 кілометрів. Це є пільговий кредит до 2030 року, відсотки мінімальні від 1 до 3-4% ми платимо. Такі масштабні роботи ми можемо фінансувати тільки за рахунок або грантових, або кредитних коштів. Тобто за тариф однозначно такі масштабні проекти ми не зможемо реалізувати. Через заборгованість містян, а також невідповідність тарифу реальним витратам на забезпечення міста водою, у підприємства виникла заборгованість по сплаті тіла кредиту та відсотків Світовому банку, каже Дмитро Кістіон. А відтак можливе припинення фінансування для будівництва решти 3 кілометрів водогону. То ми зараз звернулися до наших органів місцевої влади щодо підтримки нас в дану таку нелегку хвилину під час військових дій, щоб ми, в принципі, в дані могли погасити заборгованість під Міністерством фінансів і все-таки завершити цей важливий проект для міста Вінниці. Наразі будівельні роботи завершуються на ділянці по вулиці Кості Широцького, що на Старому місті. Прокладати водогін розпочали від вулиці Добовецької у січні. Протяжність ділянки – 1652 метри. Аби не псувати дорожнє покриття та тротуари, застосували метод горизонтально направленого буріння, каже заступник керівника проекту Юрій Рудоман. Буром робили отвір, а потім у нього затягували поліетиленову трубу. Термін її експлуатації – 50 років. Раніше тут були сталеві труби. Завершити роботи планують до 15 травня. Тут виконуються роботи по підключенню вже новозбудованої ділянки цієї траси довжиною 1625 метрів до мережі водопостачання міста Вінниця. Після прокладання основного водоводу були проведені гідравлічні випробування даної ділянки, проведена дезінфекція. Ну і наразі ми вже працюємо над безпосередньо введенням в роботу цієї новозбудованої ділянки. Зі 191 мільйона гривень профінансовано 109 мільйонів, каже Олександр Якименко. Втілити такий масштабний проєкт лише з абонплати підприємство не зможе, тому вінничан просять вчасно сплачувати за отримані послуги. За словами начальника підприємства Дмитра Кістіона, боржники можуть звернутися із заявою і реструктуризувати борг. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.